Є люди, котрі вшиткою своє життя змагаються щось узнавати нове і удосконалювати свій талант. Герой нинішньої нашої програми Еміл Курта – це той чоловік, котрий у свої поважні годи змагається, аби узнавати світ, історію нашої подкарпатської землі. І вшитки знання, котрі він здобивать, він викладає у своїх книжках про те, аби многі люди задумалися, а тако ми є, чим жили наші предки. Еміл Курта добре знає історію, а й бо не ту, що писалася у радянські часи, а істину, котра се базує на творах великих наших науковців. І що ми се дуже полюбило, що він тут і історичні факти підкреслює і вказує на істочник, откід він то учитав. І кіт се ткось сумніває у достовірності його суждені, може відкрити іздання Михайла Лучкая, а вать Михайла Володянського і других ізвісних дослідників історії, і знайти там тут і факти, котрі були споганені радянською владою. Згідно мого дослідження про назву народу русинів, я дійшов до такого висновку. Першу згадку Ротен або Рутен я віднайшов за 1340 рік. Це, значить, нас, германські племена, називали ротенами. По-німецьки «роттен» означає «червоний». А чому червоними? Тому що німці знали поляку, знали мураваку, яка їх назва, знали чеху. А от яка назва нашого народу на південь від Карпат і на південь від Альп, вони не знали. І назвали нас просто південними. А в старину сторони світу позначалися кольором. Наприклад, на море, яке на південь від Єрусалиму, казали Червоне море. На море, яке було на північ від них, казали Чорне море. І також німці. Німці нас називали південними, тому що ми на південніше Карпат і південніше Альп. А по-німецьки південь – червоний. Червоний по-німецьки – ротен. І тому нас називали ротенами або рутенами. А нашу державу називали Рутенія. Це дуже сподобалося італійцям або римлянам. Але вони нас назвали на свій манер – «Россен». Бо по-італійськи «Росса» або «Розза» – це теж червоний. Ну, червоний. Якщо згадаємо пісню італійських або іспанських революціонерів, яка називалася «Бандера Росса», то є «Червоний прапор» або «Червона хоругва». Ну, значить, це була наша остання назва, яка дійшла до нас дотепер – русини. От слово «ротен», от слово «росен» произойшла назва «руссин». Коли мадяри поселилися в місті разом із русинами у Тисянсько-Дунайської низовині, вони нас назвали «русинок», по-мадярськи «русинок». А словаки від цього нас перейменували на «руснак». Русинок, руснак. Так що ми є і руснаки, і русини, і русинок. От таке походження нас. До того нас називали роксоланами. Роксоланами. Чому нас назвали роксоланами? Тому що русини – це є корінна нація, від яких походять всі інші слов'янські племена. Коли русини почали розколюватися, одні пішли на південь, стали хорватами, другі стали там сербами, треті стали мураваками, четверті – подолянами. Значить, вони розколювалися. Вони стали розколені. А премудрі греки спотворили назву «розколені» і назвали нас «роксолана». Розумію? От слова «розколені». І так, якщо хто дивився кіно там про Роксолану, то це ж не ім'я дівчини, не ім'я жіноче, не власне ім'я, а це ім'я народу. Роксолана, то є русинка, інакше говорити. Ще до того, як ми називалися роксоланами, нас називали з язиками. А премудрі греки теж спотворили, назвали нас язиги. І так записали нас в історію. Язиги. У їхніх церковних літургійних піснях навіть є звернення до язигів, які їм дуже шкодили у війні, де співаються так: «Уразумійте язиці і покаяйтеся, яко з нами Бог». До речі, ця пісня звучить в наших храмах і дотепер. Гей, то не вітер хмари сині по горах несе, то князь Хуський до княгині за порадою іде, то не блискавки у хмарі, наче коні на скоку, князь з княгинею у парі ведуть бесіду таку.
Сьогодні рано з позаранку навіть сонце не зійшло, у ті двері, що на ганку, хлопів четверо зайшло. Як зайшли, то й не вклонились, навіть шапки не зняли, лиця брудні, не помились і від гною постоли. І так пруться у палати всі четверо в рукаші, а той старший став питати: «Де князь, каже, покажи? Моя варта не злякливих, то хоробрі легені, і хлопів отих сміливих привели в палац мені. Щося стало, кажу хлопам, хто прислав вас? Щось горить? Може, сталося потопа?» Той, що старший, говорить: «Поки ти, владико хуський, будеш бавитись дрімать, злі татари народ руський в полон будуть забирать. Що ж, терпіти ворогові? Не кінець ще, лиш початок. Ось учора у Драгові, як спіймали зо шість дівчаток, всіх поклали на вози та й у гори повезли. Межи ними була й Люба, твого конюха донька, мала скоро йти до шлюбу за мого брата, за панька. А у Липчі зли татари попалили нам хати, захопивши всі отари, самі встигли утекти. Добре, хлопці, я їм скажу, будем міри ми приймати, а за наглість вам накажу логіною частувати». Усі наші слова запозичили другі народи, тому що, от як пише Лучкай, і не, між іншим, і Нестор Лістописець. Нестор Літописець так і вказує, що слов'янство зародилося на берегах Тиси і Дунаю, і в Південних Карпатах. А коли ці народи стали собі тягарем, так розмножувалися, що вже стали не, нігде було описати свою худобу, свої стада, так вони почали розколюватися, щоб зайняти нові території. От одне плем'я людей, яке жило у високогір'ї Карпат, яке називається Бескіда, вимандрувало на південь Європи і на Балканах заснувало державу Боснія. Тому цей народ називався Бес, або Бешене, або Бесене. На Закарпатті до цього часу збереглися прізвища Бешені, Бесени, Бесармені. Розумієте? Це тому, що це плем'я боснійців, воно якраз колись проживало на високогір'ї Карпат, на Бескіда, то тепер ще називають, туди ще називали Бескідом. Друге плем'я русинів, яке проживало на низинних горбах, на нижчих горбах, називалося Горбата. Чому? Тому що вони, наші люди кажуть, на низькі гори горб. А ну тепер, кіт, я така співанка, маю хату на горбочку, а в ній й файну фраєрочку. Це плем'я називалося Горбати. Вони теж, коли вже дуже много їх це розстріло, вони перейшли і знайшли собі нову батьківщину Адріатичного моря, або Ядранського, як тепер кажуть. Примудрі греки і тут втрутилися і спотворили назву Горбати на Горвати. А москалі кажуть Хорвати. Біда в тому, що у москалю не є букви Г, розумієте? Вони не кажуть Гельсінки, а Хельсінки. А й та й теж так, на Горвату кажуть хорвати. А це люди, які жили на південних схилах Карпат. Жизнь Еміла Курта була нелегко, а й попров то він сохранив чувство юмора, доброту в своєму серці і не шкодуючи дарить їх людям. Ну, в наших селах є дуже багато прізвищ, які мають сербське коріння. Або серби од нас, або одне. У нас, наприклад, у нас є прізвище Данканич, Довганич, Луханич, Наич, Когутич, Калинич, Малинич, Попович. А є також немало прізвищ, які мають турецьке начало. Наприклад, моє прізвище Курта означає вовк на турецькій мові. Є Чичак прізвище, є Чумиля. Що означає? Ну, не знаю, Чумиля, я знав, що і тепер у кримських татар є Джумель або Чаміль, або Шаміль, оце як Чамілів, як його. Є Газій, Хопей, Гардобей. Це в основному турецьке прізвище. Ну, а такі місцеві прізвища русинські є Решетар, у нас Ситар, от слово Решето, Сито. Це вказує ковач, наприклад, на народ занять людей. Еміл Курта, в'єдно свою жену Іринку, прожили много років, майже 50. Виростили двох красних синів. Уже Бог їм дав трьох внуків і одного правнука. Його вабила історія і поезія, а її тягло творити прекрасне своїми руками.
Позирайте ли м'яко на красно ушивати шовком. А кибісти попробували, який смачний шовдур вона знає зварити, а пририхтувати сирну паску, от котрої не може рот узакрити, бо хочеться побільше з'їсти. Ну, та-то файно. Да, коли частована Ірина маленькою побурчить, уж Емілко тратить кровні гривні на іздання книжок. Але коли видить уж, як люди се інтересують його творчістю, то мало його подає і дозволять йому ще одну книжку удати. Я недавно зустрічався у санаторії «Сонячне Закарпаття» з одним відпочиваючим із Чернігівщини. Він колись у мене купив мою книжку, яка називається «Історія прарусинського буття». І прийшов до мене та каже: «Слухайте, я теж русин. Я читав вашу версію, від чого проходить слово русин, от слово червоний, роса або роса. А я, каже, дійшов іншого, другого висновку. Кажу: «Та якого, Боже?» Каже: «Колись у понизов'ях Ніла жило одно плем'я, яке разуче відрізнялося від других тих африканців. Вони були світловолосі, голубоглазі, кожа в них була біліша, як у тих других арабу. І їх називали племенем сини сонця. У них був бог Ра, це бог сонця. Розумієте, Ра. А сен, то означає син. І Расен, він так виводить, і слово Расен, то значить сини бога сонця». Кажу: «Так і будемо знав, то будемо цю версію теж включив у свою книжку. Виходить, що ми Расени, сини бога сонця». Низька Еміл Курта удав більше 10 книжок за свій кошт. Він з молодості пише стихи, історичні нариси, детективи, дітські книжки, в котрих є скоромовки, загадки і поучительні історії. Чомусь сороки закричали, чомусь ворони каркають, та це ж вони побачили Стасика з цигаркою. Ще й до столу не доріс, ще й не висох в нього ніс. Іде з цигаркою в зубах. Ох, нечемний хлопець Стас. Ішов діда із Бескіда за калапом перце, як побачив пні букові, схопився за серце. Порубали внуки буки, смереки, тополі, залишили за собою самі схили голі. Чи то совісті не мають, чи закон не діє? Коли знову пан Бог знає, схил зазеленіє? Закохалися в природу, чистий ліс і свіжу воду. Присягнемось я і ти цю природу берегти. Татку, татку, подивіться, що то за гуска, що у неї такий дзьоб довгий, як мотузка. То не гуска, не гусак, це отой лелека, що маленьких діточок приносить здалека. Я почав складати вірші або вигадувати різні такі історії десь ще в 5-6 років. Бо такий був випадок, що то мені заборонили зробити, писати, займатися тим раз і назавжди. А як то було? Знаєте, я написав, склав такого віршика, такого файного, що там, про кота, про песика, песика чомусь прозвали Гітлером, то ще 4 роки були, коли жебраки єврейські ходили по 2, по 3, та, знаєте, жебраки з псом задиралися там, а пес на них дуже гавкав, то прозвали його Гітлером. Пса, то мені це дуже полюбило, то я віршика такого написав. Мене так хвалили мої батьки, розумієте, заставляли кожному розказувати. Я тут тимся так увлік, що я ще почав придумувати по деякі віршики. І то дійшло до того, що то вже всім надоїло. Раз, знаєте, теж я був десь у 2-му класі або у 3-му класі, та й написав я віршика таки на колгоспну тему. Як колгоспники знищили наш сад. Мій дідо посадив був перед началом колгоспу 2 гектари саду. Там вже такі файні були яблунки, що вже 3-4 роки. Почався колгосп і то знищили, не треба було, не парувало там тому саду, ви знаєте. Ну то я таки написав того віршика. Знаєте, раз у школі десь то був я у 2-му класі або у 3-му класі, на великій перерві закликали мене до директора в кабінет. Там сиділи 2 незнайомі мужчини. Один незнайомий, а іного я спознав був секретарем сільської ради. Та й почали мене так
хвалити. Ми чули, що ти файні вірші знаєш розказувати. Ану, розкажи нам такий свій віршик. А я взяв та не свій віршик розказав. А я розказав, тут дуже розхожий був такий віршик. Сидить баба в буряні та рахує трудодні, руки голі, ноги босі, так то же ти в колхозі, не корова, не свині, єден Сталін на стіні. І показує рукою, ідіть на захід за мукою. Ялки-палки, якби ви виділи, як ушитки вчителі пополутніли, директор теж почався трясти, а я дітва, що я розумів? А, розумієте, ну то й почали не звіяти, чий я син, ну то й того й того. Син, ану за вуцьом. А й загнали за няню, а няня не було, дома були на роботі. Ну, закрили мене, коротше говоря, там була така фара, попуська фара, пристосована для школи. А попав, у той фарі був такий великий комен, що там і будили солонину. Заперли мене в той комен до вистиня, доки няня не прийдуть. А в тому комені вже сиділи два, теж дітваки, такі 2 роки старші, Кугутич Петро і Локис Петро. Тих заперли за те, що грейдом на руці малювали свастику, теж діти. А другим дітям на плече лепкали, знаєте, і то такий відпечаток. Ну, та й ми вже там сиділи, бо і за тими батьками загнали, бо й тих не було вдома, бо одного батька посудили на 25 року за релігійні його переконання, а другий десь норму у Вашковиці, це в Дешковиці, це де одробляв. І знаєте, якась осаринча стала, хтось прийшов до тих сільської ради, що того Микуліна, а той день був кагибіст, Микулін. Того Микуліна срочно, кось за ним прийшов, срочно треба йти в райком партії. Казалося, його арештували за антирадянську діяльність. І то мене спасло. Все ж таки няня вузвали, директор школи вузвав, та й повів йому, каже, Юре, як не хочете мати неприємність, то займіться вашим сином, бо дурні такі вірші не писав, як він тут розказував. Хоча то я не свій вірш розказав. Мене няня так набили ременьом, що мені на вечір аж поприлипало, попротинали ми кожу, знаєте, що, а ми аж сорочення прилипло було, приросло до того. І запретили раз і навсегда писати, щось думати, складувати. Та я на якийсь час то перестав писати. Або то вже як я заразив, то в бацилу, знаєте, то дуже важко було. Та я писав, частину палив, а частину десь ще затратило, так що я аж недавно знайшов. Коротше говоря, десь уже в 60-х роках у мене назбиралося десь на 1000 сторінок таких різних. Фелітону, віршу, розказу. Рік 1945-50 для червоніців, як і для всіх закарпатців, був надзвичайно важким. Народ, що тисячоліттями жив за принципами християнської моралі, не був навчений ані красти, ані сичкувати, ані філонити, ані туфту гнати. Вони навіть не розуміли значення вище наведених слів. Перші роки колективізації селяни йшли на роботу до схід сонця, а поверталися з поля, коли зійшла перша зірниця. Бо так були навчені тисячоліттями. Не осудіть мене, що забігаючи наперед, дозволю собі зауважити, що радянська влада за кілька десятиліть спромоглася таки виховати нову спільноту, а саме радянську людину. Спільноту, в якій було немало крадіїв, сочків, філонів та тих, що туфту ганили. Сочок – це той, що на роботу сочкує, тобто тиняється без діла, аби тільки начальство не бачило. Йому навіть розмір заробітку не був цікавий, йому аби нічого не робити. Філон теж не рвав лямки на роботі, але він завжди старався бути на виду начальства. Він старався показати вид, що працює. Присутності начальства закликав до роботи інших, котрих навіть дозволяв собі критикувати. Розмір заробітної плати та винагороди для нього був понад усе. Була ще категорія працьовитих людей, котрі скоро зрозуміли радянську систему, при якій хоч працюй, хоч не працюй, а все рівно нічого не одержиш. Було свято лісника, і на свято лісника запросили письменнику закарпатських. Там був Кирикеш Юрій Васильович, Вовчок Василь, і ще котрісь там були. Та я щас, а я нікому не говорив, що я щось мав написано таке. Я думав собі, Кирикеш – це із сусіднього села родом, із Лучок та сімуся по колю. Та й повів йому,
Так і так кажу. У мене є теж написано десь таке на 10, на 1000 сторінок. Цього не було проглянути. Він, знаєте, взяв записну книжку, повзирав, коли дежурить там у спільці письменників, та й каже, принеси. Та я поніс, коли він дежурив, каже, знаєш, що це треба достатньо довго мені перечитати, повзирати. Через три тижні, оп'ять повзирав там десь у графік, через три тижні я буду чергувати, каже, та прийдеш. Я за то йому вийшов, коли через три тижні я прийшов, а вони там троє сиділи. Мигеш Юрій Васильович, голова спілки письменників, Вовчок Василь, а Мигеш був моїм класним керівником, коли я ходив у школу. Я й не думав, що чоловік мене через стільки роки, більше як 20 років, що він мене спазне. Каже, Емельку, такого як ти, чашко забити. Та я не був кращим учеником у школі, я був просто ті хуліганисти, знаєте. Та тому вас навіжно і помнив. Зато ненавір розпіяйно. І запам'ятав. Каже, ми прочитали твоє, дуже файно пишеш. Пишеш так, якби ти на то був готовий. Айно каже, я тобі посоветовусь, і цю писанину десь спряч, так би її нігде нико не видів. Якщо не хочеш іти білі медведі попасувати в тундру. Матеріальні вигоди та політичні злагоди одного поля ягоди. Коли реформи згори, то жебраків повні двори. На полю нам сонце сходить, на полю нам зайде, коса з рук нам не виходить, за плечима зайда. По три шкури з мене луплять, по чотири здеруть, коли виросла ще й восьма, та й тоту заберуть. Так я собі фермерую, не сміюсь, не плачу, на дірявім мості знайду, на цуравім страчу. Я все себе вважав русином, бо в нас, у селі і в нашій родині всі знали, що ми є русини. Ми навіть наше село було православного віровизнання і при чехах, і при мадярах, не тільки вже коли радянська влада, правда, ми були сербського підпорядкування, бо як тут, я не знав казати. Ну, та я знав, що я русин, але я до того такий, бо вони досить байдужий. І кажу, раз на вокзалі в Мукачеві, я ходив так по залові, чекав, чи поїзд на Москву. І там «Союз друг», знаєте, раніше були ті «Союз», кіоски такі з журналами. Позирав я там журнал «Русин», називається «Русин». А я взяв той журнал, слухайте, почав я читати, оказується, русини є. То, оказується, журнал був русинов Сербії, з руського Керестура. Ага. Ну і так я почав замислюватися, що дійсно, то я все ж таки русин, мої родичі русини. Але як був знати історію? І от почав я шукати всякі книжки, знайшов Контратовича, історія карпатських русинов для народа, така як книжка Контратович був, Іреней Михайло. Потім тепер уже недавно Лучка Я вийшло, а до того іще Грушевського книжки були. Грушевського, бо треба читати, знаєте, там більше цікавого є у примітках. От часто ми читаємо основний текст, а на примітки не звертаємо уваги. А там у примітках тільки много цікавого я знайшов про русину. Наприклад, таке, що у 1200-х роках, ще до нашестя татаро-монгол, у Криму проживала велика русинська діаспора. Там проживали русини. Основне населення були там греки, вірмени, татари і русини. Ну та так я помало почав. Коли я вже вивчав вже щось, якийсь мав матеріал, то думав, що тут би матеріал треба і опублікувати, бо й другі люди щось то знали. Ну я собі не ставив мету, знаєте, зробити своїх книжок наукову працю, гідну для дослідження або гідну для того, щоб її десь вивчали. Просто я із метою популяризації. Уби люди доступно читали, не кулько то мені це вдало, бо я не спеціаліст у лісному господарстві, а у журналістиці то просто моє покликання таке. Ой, ви гори, сині-сині, цілющі криниці, пасуть вівці в полонині зелену травицю. А травиця медовиця, пахуча, росиста, буде бринця на всю зиму смачна та корисна. Бринця буде, вурда буде і жентиця, поки в горах рости буде трава медовиця. Місяць липень, нічка тепла, сіяє зірниця, в чистім полі гнуться стебла ярої пшениці, цілу нічку без упинку цвіркуни цвіркочуть, своїм співом всю долину полонити хочуть.
Струмок жвучить, униз біжить, вода паде з каменю на камінь, щоб там внизу, коли дійде, розлитися ріками. В ріках вода, як та сльоза, прозора та чиста, а в тій воді форель пливе золотим намистом. Так було, знаєте, що кожні 3-5 року татаро-монголи нападали на Закарпаття, сюди, на Мадящину. І це вже нашим людям досить надвіло. Пряталися, доки прятали, прятали, доки прятали. А потім мій дід організував ополчення народне, і тут у нас на окраїні села Червіньова. Розумієте, то було 1717 року. Розбили татаро-монгол. Ну, то вже татари були, то вже не були, то кримські татари фактично були. Так їх розбили, що після 1717 року татари ані раз більше не йшли на Закарпаття. Тут була така досить велика битва. Після тої битви у нас тут ріка, тече річка Стара. Ви маєте знати, Колознянцева вона перетинає трасу. І от у межах села Червіньова її називають Мертвицька. А Мертвицька її тому називають, що там, коли побили татару, така ж три дні ще татарські трупи, мертвіці, плавали по ріці, доки їх не знесло в Латорицю, а Латориця десь аж туди в Бодровці, в Тису їх понесли. Турція постійно робила експансію, знаєте, їм хотілося зайняти Центральну Європу, Західну Європу, а австрійський уряд не дуже міг протистояти. І Марія Терезія рішила по приміру Польщі і Росії зробити такі, вроді, козацькі поселення на границі з Турцією, так як поляки робили на Україні і руські туди на Дону. Пробували швабу, з того не вийшло нич. Пробували французу там заселяти, з того не вийшло нич. А потім все здогадали, що як русини побили татару тут на Подкарпатської Руси. І от почали, вирішили, що добрі би переселити на Балкани русину. Русини б, може, зупинили турку. Ну, та почали, кото то був, кото організував, і прийшли на мого прапрадіду. Олексіще його. За те, що був великий ростом, то звали його Олексіще, а фактично був Олекса. Ну і запросили його туди, до Марії Терезії, для того, щоб організував русину для переселення туди, на Балкан. На Русь, як Руський Керестур, там Нове Орахово, Коцур, Новий Сад. Першими пішли оці 257 із Червіньова. Представте собі, яке мало бути село Червіньово Великої, якщо 300 років тому назад 250 сімей туди переселилося. А потім польських русинів, словацьких русинів, з Іршавщини, із Рахущини, з Тячівщини. Помали-помали переселилися і там організували. І зупинили турку. Мій няня колись був сабу, шив зимніми ночами. А до нас ці люди сходили, знаєте, і ні на примірку. Другі перенесли закази, треті прийшли просто посидіти. Тоді де говорили, а я тося прислухував, а я потім пов'язував, а це гонно то так бити, а це не могло то маленько іншак бити. І от так я прийшов, що я написав цю легендарну історію. А часто мені, знаєте, дорікають, що я русин по духу і по плоті, а пишу українську мову. Ну я все можу пояснити тим, що я пишу не так для русину, тому що ми про себе почти що знаємо все, а для тих братів із північного боку Карпат, які мало про нас знають. Знаєте, якщо я буду писати їм русинську мову, то не будуть наші люди читати. А так мають можливість люди і з Харківщини, з Донеччини, з Лобожанщини читати нашу історію. Я з такими людьми, що перший раз чують, що таке, що є такий народ, як русини. Жизнь Еміла Курти інтересна, і коли він має можливість зустрітися зі своїми добрими покровителями його творчості, такими як Надією Корпуш і Сергієм Савчуком, котрі деколи є і спонсором його ізданій, то вони не можуть це наговорити. Їм усе є про що поприказувати, порадитися. Богу дякувати, що є на нашій подкарпатській землі такі люди, котрі у тяжкий час про нашу Україну інтересуються іскусством, літературою та історією. І най усьому Господь подержить Сокташ.